Всім привіт! Це лот яскравих, практичних та дуже зручних жіночих джегінців від бренду C&D. Джегінці на кожен день. Їх у лоті 10 штук. Одна модель, різні кольори та розміри. Склад 98% бавовни та 2% еластану. Завдяки еластану штанці добре тягнуться та ідеально сидять по фігурі. Так, рожевий колір, він 1,36 розмірі. Далі 38 розмір, іде у двох кольорах, голубий та зелений. Так, 40 розмір, один зелений. 42-й теж один зелений. Сорок четвертий іде у рожевому кольорі дві штуки. Сорок шостий дві штуки зеленого кольору. І голубого кольору 48 розміру. Одна штука. Лот коштує 1830 гривень. Вартість одного джегінсів 183 гривні. Придбати лот можна у наших менеджерів. Детальну інформацію під відео. Всім дякую за увагу!